Обіцяний квартирний рай, але не для чернівчан. Інвестори, які вкладали гроші в будівництво житла на Рівненській 10, змушені жити у найманих оселях, бо забудовник без відповідних дозволів звів додатковий під'їзд, а тепер не може здати житло в експлуатацію. Тему продовжить Антоніна Фігель. На Рівницькій 10 забудовник Немирюк мав звести п'ятиповерховий будинок на 5 під'їздів, але самовільно збільшив поверховість і кількість секцій. Він взяв самостійно, побудував 4 поверхи, зробив надбудову без жодного дозволу, продав квартири, повністю обманув громаду і мешканців міста, і зараз на сьогоднішній день він ще з нами торгується. Аби здати п'яту секцію, забудовник повинен сплатити пайовий внесок до бюджету міста. Та він вирішив самотужки переглянути умови договору. Замість обіцяних 11% – тільки 8 і лише за 13 квартир у 9-поверховому під'їзді. Принаймні, так прописано у проєкті рішення. Встановити частку 8% від загальної, площі 13 квартир. Тобто, якщо 13 квартир, говоримо простими цифрами, 8% – це має бути більше однієї квартири сплачений внесок. Більше однієї квартири. Квартира по 650 доларів, 70 метрів, 40 тисяч доларів, по сьогоднішньому курсу – мільйон. Пункт 4. Що допускається отримання частки, яка зазначена в пункті 3 рішення, у грошовому еквіваленті від кошторисної вартості будівництва квартир. Василь Продан також вважає, що такі умови неприйнятні, тому слід діяти в інтересах міста. Або 4 пункт виключити, або замінити кошторисну вартість на вартість Мінрегіонбуду. Окрім того, цей самий забудовник і раніше не без проблем для інвесторів зводив об'єкти у Чернівцях. Це саме скандальний будівельник в нашому місті. І він на сьогоднішній день створив не один конфлікт. Згадати вам, що було з торговим центром, проспектом, з інвесторами. Хіба це не Немирюк будував? На Руській у нього проблемний об'єкт, на Немирівський проблемний об'єкт. Зараз буде проблемний об'єкт поруч біля Кварцу. Спортивний якийсь там комплекс типу має будуватися. Та щоразу йому все сходило з рук. Як керівник міста, Каспрук не бачить у цьому своєї вини. Та депутати думають інакше. Немирівку виділяли земельні ділянки, коли ви були керівником одної з найбільших фракцій. Наша каденція цього скликання з 15-го по цей час, ми жодну земельну ділянку йому не виділили. Це іде змова керівника міста Каспрука Олексія Павловича. Слухай, ти заспокоїшся чи ні? Замість того, аби запропонувати реальний вихід з ситуації, мер публічно облаяв депутата. Анатолій Чесанов, ви хворе на голову прихло. Що ж до людей? Вони не знали, що забудовник зводить для них житло, не маючи документів. З 1 до 4 та 6 під'їзди вже обжили люди. Хоча з 6 донедавна були проблеми. Без документів на дитячому майданчику дозволили побудувати ще один будинок. Секретар Чернівецької міської ради розповів, чому 6 під'їзд здали і хто, власне, дозволив Немирюку будувати без документів. В 6 під'їзді була ще більша проблема. Проблему ми цю знайшли. Це хабар квартирою. Квартира номер 217 оформлена на доньку Федорука. Залишається сподіватися, що Немирюк сплатить квадратними метрами або грошима свою частку за будівництво на Рівненській 10. І незабаром люди таки зможуть в'їхати у свої квартири. Антоніна Фіель, Володимир Грабчак, Чернівецький промінь.